Привіт, друзі! Давно не бачились, але саме сьогодні я хочу запросити вас на 6-й міжнародний кінофестиваль «Бруківка». Минулого року ми проводили дуже багато заходів в рідному Кам'янці-Подільському. Цьогоріч, до Дня українського кіно, ми проведемо 6-й фестиваль одразу в декількох локаціях. До нас вже приєдналися Бровари, Одеса, а вже ж рідний Кам'янець і німецьке місто Варендорф. Цьогоріч в програмі нашого фестивалю 3 номінації. Найкращий український фільм, найкращий німецький фільм і найкращий фільм міжнародної програми. Як і минулого року, «Бруківка» збирає гроші для Збройних сил України. Тож доєднуйтесь до нас, дивіться українське кіно і донатьте разом з нами на Збройні сили України. Разом переможемо!